Всім привіт, друзі, з вами Кирюха. Ну що, у нас сьогодні фіналочка, останній день турніра, потужне підсилення. Отже, топ-5% в нас є тільки одне життя, але якщо ми будемо вилетати, мабуть, я використаю 75 кристалів і будемо викупатися, тому що я хочу зайти в топ-1%. Ну це однозначно. Захист наш теж уже не тримає, як на початку цього туріку. Зараз, як ви бачите, нас приземлили до С категорії. Ну, я плюс-мінус так і розраховував, коли виставляв свій захист. Я не розраховував те, що він буде триматися аж цілих 2 дні у рангу А, а потім іще й у Б. Тому, на жаль, додаткові очки ми не будемо отримувати з захисту. Ну, вони будуть, але дуже-дуже маленькі. Тобто, всього-навсього 500 очків. Ну, це якщо нас на Д не спустять. Отже, ок, топ-5% і наша ціль зайняти топ-1%. Тому переходимо до битви. Нічого змінювати не буду, все як завжди, ті самі герої вперед, у бій. Так, вчора, як ви бачили, мені зустрічалися просто суперники настільки люті, що, на жаль, я нічого не зміг поробити, і ми програли. Сьогодні трошки краща ситуація, ну, початок трошки кращий, а так, в цілому, ну, я б не сказав би, що тут прям шалене якесь поле. Ну, давайте зараз зробимо ось такий хід. Можливо, це трошки неправильно і потрібно було складати дві трієчки червоних. Ну, я в цьому не впевнений, тому продовжуємо. Будемо йти по нашому плану. Так, є. Так, що, мені тут треба десь класти свої ще камінчики. Добре, тоді трієчку ось тут. І будемо якось ось тут шукати камінчики, тому що, ну, варіантів небагато, чесно кажучи. А червоний дуже-дуже потрібний. Так, є, супер, ми дозарядили наших героїв, тепер треба зрозуміти, кого будемо вбивати. Однозначно, це буде правий фланг, тут такі більш потужніші герої, ніж зліва. І тому почнемо саме з них. Так, добре, так, ну, я навіть не знаю, Джек Вун. Так, що ти робиш? Давайте подивимось, щоб зрозуміти просто, кого треба вбивати в першу чергу. Так, ок. Тут 340. Але трьом. Але ж при цьому отримуємо ще міньйонів проти нас, а мені це не дуже подобається. Так, добре, давайте тоді ось сюди робимо ось так. І, мабуть, Джунаїдом будемо пробивати центрального героя, щоб він нам не заважав. Це є. Плюс до всього спрацювала пасивка, яка замедляє їх по набору мани, що для мене просто супер. Головне зараз, щоб там витримали деякі мої герої, які мені потрібні, але ж трохи все не так, як я хотів. Друзі, ну зараз побачимо, чим це закінчиться. Так, Кирюха виживе, тебе дуже прошу. Ні, Кирюха не виживає, друзі, і залишаємось ми тільки в 3-3. Так, добре, наступний, кого треба вбивати. Мабуть, заберемо Джек Вуна. Мабуть, його заберемо. Так, давайте так і зробимо. Мені навіть не вистачило сили його забрати. Ну, нічого. В будь-якому випадку тут якось потрошки тримаємось. Тепер робимо ось так отак. Плюс до всього... А, ми його не добили, тому що була зрізана атака. Ух. Ну, нічого. Зараз все ми це виграємо і затягнемо цей бій. Головне, щоб вони не ухилялися, як оце зараз. Ну, таке деколи трапляється, тому, ну, тут я нічого не можу поробити. Так, цього добиваємо. Тут, мабуть, спробуємо, давайте, за рахунок руги Антоноргіб що зробити. Нічого не вийшло, друзі. Зовсім. Знову ухиляння. Ну, і знову зарядження наших героїв. Добре, давайте спробуємо ще раз. Все добили? Супер. Перша перемога є, і ми продовжуємо. Можливо, навіть не треба буде викуплятися. Але ж побачимо, я не можу зараз. Так, знову топові захисти. Так, ось якийсь песик Барклі. Що він робить? 300 урону цілі. Іду різним ворогам. Тобто рандомом б'є. Ну добре. Що я можу зробити? Команда в мене яка є, така й залишається. Тут це незмінно. Тому вперед. Так. Що ми тут можемо вигадати? Тут обов'язково треба Араміса якось фокусити. Якщо ми зараз його не проб'ємо і не вб'ємо, це буде капець, як кепсько. Але ж камінчик. Камінчик не хоче приходити потрібного мені кольору. Ну тут добре, тут трошки нанив. Але ж цього дуже-дуже мало. Задля перемоги.
однозначно. Так, добре, ще ось тут можу хід зробити. Ну і все, зараз ми приїдемо остаточно. Ці, ну давайте, добре, давайте спробуємо трошки поле крутнути. Ну, не пощастило. Не пощастило, але ще герої, в принципі, то наші не помирали. Ще тримаємось, так. Червоних не можемо ніяк не дозарядити. Так, давайте спробуємо ось так. Манку, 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 кого забираємо? Так, це в нас хто? Суперхілер. Це, звісно, чудово. Так, суперхілер, але ж в мене є... Стоп. У мене є тут кого копіювати. Так, давайте зробимо тоді наступним чином. Давайте спробуємо ось так. На нас зараз повісяться щотки захисні. Так, є. Далі, далі, далі. Ну, мабуть, отак ультанемо. Є, тут питання в чому? Чи вбивати, чи не вбивати? Так, ну дивіться, крокодила я не заберу. Однозначно не заберу, мені не вистачить міці героя. Це 100%. Ну скільки в нього життя? 1800. Ні, ми стільки не проб'ємо. Добре, давайте тоді ось цього героя забираємо. 927, всього-навсього. Ну нічого, нічого. Ще поки є шанси. Так, мені треба зараз просто робити правильні ходи. І тоді, можливо, ще щось затягнемо. Хоч якось. Не знаю навіть, як це в нас вийде. Оця жовта теж зараз добре похоронить, так. По 500. Блін, ну капець. Як так можна бити болісно? Бо наробляють героїв, з якими я нічого не можу зробити. І це просто якийсь жах. Ну реально, що мені з ними робити? Ви просто подивіться. Вони мене просто вбивають. Імба на імбі, а в мене нікого. Ну майже нікого, ну я б не сказав би, що в мене там прям такі супер-пупер герої. Так, добре, давайте. Робимо ось так і ось так. Все цього добили. Далі, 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 далі. Давайте ось так, через комбо зараз синеньких зарядимо. Ти ще червоненькі під'їжджає. Так, Кирюха, давай тримайся. Без тебе це не виграти. Так, є. Ще, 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 ще. Так, червоних вистачить три? В нікуди, як ви гадаєте? Три в нікуди. Давайте зараз так зробимо. Ні, три б нікуди не вистачає, але ж ми не маємо їх зарядити, тому робимо ось такий хід малесенький. Так, головне, щоб зараз не зацепило, але ж воно зацепить обов'язково. Блін, ну це капець, залишилась тільки одна Ругіан, і я навіть не знаю, як це зараз буде. Це буде дуже весело, чесно кажучи. Ну добре, давайте спробуємо. Варіантів небагато. Так, тут ману вкрали. Тут треба якось, я не знаю, ось так, можливо, з камінчика якось доб'ємо. Це зараз чудо нас спасе, врятує, чесно кажучи, так. Так, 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 тут ману в кого ми забираємо? Тут у цього, і тут будемо синенькими трьома камінчиками, маємо його добити, аби не воскрес. Все, супер, супер, бій, ми його витягнули. Так, друзі, просто чудово. Фух, важкі бої, чесно кажучи. Ну добре, продовжуємо далі. Так, що нас тут чекає? Так, бегемот, я знаю, що робить, це знаю, це що таке? Оніва Камару. Ага, це таунт. Дуже швидкий таунт ніндзя, який накидує контру і плюс себе хілить в ОВРХП, добре. Ну тут зовсім все важко буде, тут захист побудований на ніндзях. Ну нічого, давайте спробуємо. Хто не ризикує, той, як кажуть, не п'є нічого на Новий рік. Так, добре. Блін, ну поле стартове, ну мені зовсім не подобається. Де нормальне поле? Де так, щоб я заходив, тут було купу червоного камінчика, щоб я такий зайшов, там 2-3 хода зробив, мої герої дозарядились, і я такий, є, зараз переможу. Ну ні. Так, ну ні. Так, ну це геть кепсько, друзі. Геть, геть, геть. Так, червоненький є зараз. О, зараз можемо зарядити, тут полетить добре так каміння червоного. Ще плюс у цей червоний ніндзя. Я його зустрічав, він смалить так, що дай Боже. Так, добре. Червоний є. Пробиваємо. Так, знову Гатор. Так, добре. Так, тут таунт. Цей, благо, не ультує. Просто супер. Так, давайте спробуємо зараз. Вони знімаються чи ні? Ні, вони... Походу, вони не знімаються. І це просто габела. Добре, ну тут варіантів немає, тут тільки отак робимо. Так, зараз, зараз, зараз. Кирюха, тримайся, друже. Так, тримайся, так, кого копіюємо? Ну, звісно,
Мені хотілося б цього героя скопіювати, але, мабуть, ну це не варіант зовсім. Тоді робимо ось так, таким чином. Таунт крадемо, плюс контра, і все. Просто кидаємо камінчик, все центрального пробили, супер. Хотілося б ще дозарядити, звісно, Локі, щоб вкрасти оцю ульту, то було б супер чудово. Ну нічого, зараз побачимо. Ух, як болісно то! Так, крадемо ману таунта, 100%. Сюди. Так, розподіляємо. Звісно, що ж тут розподілиш, то воно не вистачає мені. Трошки не вистачає. Так, оці мультувати зовсім не потрібно давати. Ну, не при якому розкладі, як кажуть. Ну, тому що це ми точно тоді не втягнемо. Так, тут є. Тут Джунаїд має зараз трошки підхилити. Хоч... Ага, він би підхилив би, аби попав. Так. Не поспішаємо, все. Блін, ну це дуже жорстко зараз буде. Так, якщо зелені камінчики підірвати цей кріс, врятує він мене чи ні? Давайте перевіримо. Ви ж знаєте, я полюбляю це робити, я просто ходів більш не бачу. І тут варіант тільки ось такий. І можливо зараз ми його з камінчика то заберемо, але ж він ухиляється і буде зараз ультувати 100%. Плюс бегемот. Ні, без ульти бегемота, але ж цього вистачає, щоб ми програли. Ех, друзі, ех. Все. Все, це кінцево. Тут ми програємо на цьому етапі. Чесно кажучи, мабуть, викуп робити не буду. Поясню чому. Хоча топ 1%, якщо дві перемоги візьмемо, може й залишимось. Але я не хочу ризикувати. В будь-якому випадку, зараз я викуп не буду робити. Якщо і будемо доігрувати цей турнір, це зроблю я завтра. Подивлюсь, які в мене є шанси. Два удари в нас є. 75 кристалів я, звісно, знайду. Мені не важко, але на цьому все. Зараз я його точно не буду робити, тому що якщо, наприклад, я завтра зранку побачу, що в нас немає ніяких шансів, то і немає сенсу його докупляти. На цьому турік цей закінчується. Останні два удари ви точно не побачите. Єдине, що можу сказати, я скину нагороду, куди ми зайшли завтра у спільноту. На цьому все. Всім гарного настрою. Побачимось.